Президент Порошенко їде до Америки, потім вертається, як Чемберлен, після Мюнхенської конференції, де вони здали Чехословаків. Так Порошенко вертається з Америки, махає. Я вам привіз 2 мільйони американського тонн вугілля. Велика перемога. Це не перемога, це зрада. Тому що треба продавати своє вугілля, а не купувати імпортне. Тому що коли минулого року з України 2 мільярди доларів заплатили за імпортне вугілля, це вкрадені робочі місця в донбаських шахтарів, в червоноградських, в нововолинських, в павлоградських, в олександрійських і в усіх інших наших українських шахтарів. Немає 900 мільйонів гривень, щоб добудувати шахту в Нововолинську. Закриваються шахти в Червонограді. Вони мільярди доларів тратять за американське, російське, юарське і ще Бог знає, яке вугілля. Така політика назавжди прирікає українців на бідність. Тому що коли виводять валюту з України, тоді гривня нестабільна, ціни скакають і воно тримається тільки за рахунок кредитів. Все тримається неправильно. А що правильно? А правильно – це робочі місця для людей, правильно – це високі зарплати для наших людей, для українців, наголошую, а не для іноземців. Правильно – це більше продавати свої продукції, стабільна гривня, стабільні ціни. У червні парламент проголосував мій закон про те, щоб на 2 роки обмежити вивіз з України металолому. Президент Порошенко наклав на нього вето. На цей закон. До речі, незаконно наклав, тому що відповідно до Конституції вето мало бути накладено впродовж 15 днів з моменту прийняття законопроекту в парламенті. Минув місяць. Відповідно до Конституції, якщо президент впродовж 15 днів не підписує законопроект або не накладає вето, закон вважається прийнятим і має бути оприлюдненим. Президент тільки сьогодні наклав вето і повернув законопроект своїми зауваженнями до парламенту. Конституцію порушив в частині накладення вето раз і головне забирає в українських металургів. 300 тисяч українців працює в гірничо-металургійному комплексі. Він забирає в них можливість працювати і заробляти. 15 липня – день металурга. От яку свиню президент Порошенко підсунув українським металургам. Напередодні професійного свята. Наклав вето на закон, який обмежує вивезення металолому з України. Тобто наші металурги хай сидять без роботи, хай заробляють турецькі металурги, придністровські, молдовські, польські, ще якісь металурги при всій повазі до їхніх металургів. Але найближче мені до серця українські металурги, українські люди, щоб вони працювали і заробляли. Але президент не хоче на них працювати. Він наклав це вето, бо від нього вимагає Єврокомісія. Єврокомісія в обмін на кредит вимагає накласти вето, щоб вивозили металолом, щоб вивозили необроблений ліс, щоб вивозили зерно, щоб продавали землю. Вони хочуть, щоб ми продавали сировину, а я хочу, щоб ми продукцію продавали. Тому що тонна проданого металолому – 200 доларів, а тонна проданої продукції з метала, навіть першого рівня переробки – це 2 тисячі доларів. А якщо глибока переробка – це 20 тисяч доларів із тонни металолому. То вони хочуть заробляти по 200 доларів з тонни, замість того, щоб заробляти по 20 тисяч доларів. І щоб не ходити, як голожопі бомжі, по всьому світу за кредитами. От яку політику проводить нинішня влада. Де тоді взяти гроші? На оборону, на армію, на пенсію, на зарплати, на лікарні, на школи, на соціалку. Коли продають в структурі українського експорту, 70% – це сировина. Дешева, низькопробна сировина. Замість того, щоб продавати дорогу, високотехнологічну, якісну продукцію. Неправильна політика. Моя команда пропонує альтернативу.